цей міст через Рону, а також папський палац, є символами Авіньйона. Стіна фортеці оточує історичний центр міста, а його гості почуваються так, наче потрапили в інший світ. Розквіт Авіньйона припадає на 14 століття, коли місто через війни за владу у Римі стало місцем папської резиденції. Кількість жителів тоді різко зросла. Лишень за 18 років було збудовано головну частину папського палацу. Це один з найкращих зразків готичної архітектури Європи. З провінційного містечка у Провансі Авіньйон раптово перетворюється на центр християнства. Назва з'являється на карті Європи. Після цього місто вже ніколи не стане таким, як було. Загалом 9 пап римських жили тут упродовж майже сотні років. У банкетній залі збиралося духовенство і представники королівських родин. Тут творилася світова політика. Сюди приїздили люди звідусіль. Нині туристів дуже приваблює особливий історичний та сучасний міжнародний шарм Авіньйона. Ніхто не їде звідси, не зробивши собі на пам'ять фото оспіваного мосту Понт-д'Авіньйон. Це був перший кам'яний міст у регіоні. Його збудували у 12 столітті, коли течія у річці була дуже і дуже стрімкою. Будувати тут міст було дуже ризикованим. Люди не могли повірити, що його спорудили прості смертні. Так з'явилася легенда про те, що ангел допоміг священикові збудувати моста. Для охочих зрозуміти особливості Провансу із кулінарної точки зору є чудова можливість – ринок в Авіньйоні. Кухар Жульєн Шарве пропонує тут курси, на яких розкриває таємниці кухні Провансу. Разом зі своїми гостями він купує продукти на цьому ринку, а потім разом з ними готує. Цього разу спільно з парою із Каліфорнії. Зелені овочі – єдині розумні овочі. Вони вбирають стільки солі, скільки потрібно. Ми хочемо під час подорожі до Франції також насолоджуватися чудовою їжею, адже це складова місцевої культури. Коли ми знайшли цей курс куховарства в інтернеті, то захопилися. Тут ми навчимось дечому, що заберемо з собою додому. Авіньйон також відомий і своїм літнім театральним фестивалем. Це особлива принада для туристів. Актор Гійом Лансон співпрацює з театром, котрий упродовж року ставить п'єси в Авіньйоні. Насичене театральне життя – невід'ємний атрибут культурної програми цього міста. Авіньйон – це місто театру. Воно само наче театр. Те, що всередині, за стінами фортеці, це, так би мовити, маленька театральна сцена. Там всюди можна швидко дістатися і завжди зустрічаєш тих самих людей на тих же самих місцях. Авіньйон у мистецтві робить ставку переважно на сучасні імпульси. Колекція Ламберта – дорогоцінне зібрання зразків сучасного мистецтва. Це подарунок французького торгівця мистецькими творами Івона Ламберта. Авіньйон славиться своїм літнім театральним фестивалем. Сюди тоді приїздять багато людей. За допомогою виставок, на які запрошують зіркових митців, ми хочемо приваблювати сюди людей не лише в сезон, а й восени чи взимку. Сучасні акценти в історичному місті. Так, Авіньйон хоче ще довго залишатися одним із найбільш привабливих міст для туристів з усього світу.